Перед мікрофоном Василь Герасим'юк. Вітаю вас. Сьогодні друга передача нашого нового радіотриптиха за книгою Михайла Андрусяка «Брати вогню». Михайло Андрусяк – письменник, документаліст, прозаїк, довжує епос Української повстанської армії. «Брати вогню» – це якраз продовження. Це наступний об'ємистий том його схвильованої оповіді. Тут багато звичних жанрових художньо-документальних повістей, в яких оживають герої УПА. Звичайні люди, земляки, галичани, гуцули, бойки, лемки. Михайло Андрусяк пише людей з натури. Він знає цей матеріал. Він сам із роду повстанців. Він не героїзує їхні вчинки. Бо чи, власне, потрібна будь-яка педальована героїзація, якщо згадати 11775 днів і ночей, які провів у комуністичних концтаборах Мирослав Симчич, сотенний кривоніс. Можна тільки уявити, як дається прожиття хоча б одного з цих днів, хоча б однієї з цих ночей. Для Михайла Андрусяка це живі люди із конкретними долями, долями трагічними, долями, які повністю віддані Україні, і це у високому регістрі, і у звичайному життєвому смислі. Думаю, що слухачів найбільше зацікавить у другій передачі образ жінки в УПА, жінки-лицаря, жінки-бійця, жінки-зв'язкової, жінки-медсестри, жінки, яка завжди була поруч з бійцями, жінки, яка була у найстрашніші, найвідповідальніші хвилини боїв, і образ якої залишився світлим, і цей образ не тільки повнокровний, цей образ, що найцікавіше, документальний. Читають артисти Лариса Уласовська та В'ячеслав Глушенко. Нескорене гірське село Соколівка дало українській визвольній боротьбі чимало славних синів і доньок. За довгі роки боротьби з брунатним і червоним наїзником у рідних Карпатах склали голови Ненаситець Василь Паленюк, Хуртовина Василь Чушук, Ярема Василь Джумачук, Цяпка Василь Сенчук, Лев Петро Сенчук, Білий Петро Самокіщук, Старий Іван Пітеняк, Чуприна Петро Кушмелий, Дунай Іван Данилюк, Лисий Петро Стефуранчин, Іван Кушмелин, Василь Сенчук, Микола Крисяк, Рість Дмитро Шкондиюк, Буйний Василь Білищук та багато-багато інших. У Соколівці народився і виріс командир штрафної сотні Святослав Іван Шкондиюк, невисокий, світлочубий, уродливий юнак із вдумливими очима вступив до УН 1936 року. Служив у польському війську, втрапив до німецького полону, воював в легіоні, звідки втік у рідні краї. В селі за дорученням ОУН очолив збірну громаду, до якої входили Соколівка, Снідавка, Річка, Город, Яворів, Бабин. Ні селяни, ні тим паче гестапівці не підозрювали, що цей покладистий молодик вишколює нишком у лісі повстанську сотню.
Сюди ввійшли не тільки односельці, а й легені з довколишніх Прокурави, Яворова, Буківця. Сотня вкрила себе непогасною славою в боях з окупантами. Загинув Святослав у сутичці з бандою НКВД-стів, яких привів зрадник у Яворові. В нерівному бою 11 листопада 1945 року полягли Святославові найближчі побратими. Командирове тіло вдалося привезти до батьківської оселі, щоб гідно поховати, але до села вірвалися кривавозоряні облавники і люди розбіглися. По облаві повернулися і довершили жалобний обряд. Пролунав вибух. Комуністичні нелюди замінували в труні мертве тіло. Були вбиті, покалічені. Осколком поранило в ногу Іванову маму Марію, яка 10 років переховувалася по людях із найменшеньким Ярославом. Молодша Шкондиюкова сестра Євдокія була кур'єром і станичною. Мотрю, під цим псевдо дівчина діяла в підпіллі, заарештували в квітні 45-го. Додому повернулася з Воркути 57-го. Багато років Євдокія є старостою сільського хору «Гомін Карпат», яким диригує Іван Андріюк. Батько, Василь Шкондиюк, пішов у сиру землю навесні 45-го. Застудився, ховаючись від безнастанних московських облав. Чота Вані, укомплектована здебільшого зі східноукраїнців, розбила велику німецьку залогу високо в горах, де окупанти добували марганець. Загинуло багато гітлерівців, зруйновано промисел. Загарбники спорядили з мадярських вояків каральну експедицію і послали її в гори. Свавільні і підступні гонведи жорстоко розправлялися з жителями мирних сіл. У Рідці застрелили вчителя Кабійовича. В Соколівці мадярські нападники повиловлювали і загнали до школи всіх чоловіків. Заручників утримували під замком і посиленою охороною. Домовитися про переговори підпільників із мадярами доручили бойовій дівчині, надрайонному референтові УЧХ Дарині. Лесю нарядили в гуцульську вбері, щоб не виділялася зовнішністю. Представники мадярського штабу, що займав одне із шкільних приміщень, погодилися на переговори з трьома неозброєними повстанськими провідниками. Дуже здивувало ворожих командирів, що гуцулка вільно говорить французькою, бо саме цією мовою спілкувалися через одного з офіцерів. На переговори до мадярського штабу прийшли о 16-й годині Борис, Курява і Крига. Всі три провідники добре знали німецьку. У ході довгої непростої розмови домовилися про нейтральну зону в селах Красногілля, Голови, Стебнів. Заручники випустили на волю відразу ж після переговорів. Однак віроломні мадярські наїзники дуже хутко порушили домовленість. Одного дня у Красноїллі з'явилася невелика група добре озброєних гонведів. Мадярська стежа поводилася як у себе вдома. Повстанці спритно обезброїли і узяли в полон чуженецьких вояків. Знаючи, що мадяри посунуть відбивати своїх, повстанські командири приготувалися до гідної відсічі. Сотня недобитого зайняла вигідні позиції на горбах. Стрільці спокійно лаштували зброю. Перша вантажівка з мадярськими солдатами не заварилася. За наказом Сотенного її пропустили. Коли уся довга колона війшла в зону обстрілу, гори обізвалися густим вогнем. Стрільці вдарили водночас по першій і останній автомашинах. Для тягарівок, які наїздили від несподіванки одна на одну, повстанці також не шкодували прицільного вогню. Жоден мадярський вояк не вирвався з вогняного кола. Після бою Дарина з санітарною сумкою через плече кинулася на вкрите димом мертвотно-безмовне бойовисько, щоб надати першу допомогу пораненим мадярським воякам. Із розгону вистрибнула на підніжку вцілілої від вогню вантажівки і зазирнула в кузов.
від побаченого числа трупів, які плавали в калюжі крові, дівчині стало млосно. Проте вона швидко оговталась і поспішила на голосний стогін у кущах. Пораненого в ногу мадярського полковника перев'язувала вмілими руками медсестра Тиха. Цибатий офіцер ще й брався крізь біль піджартовувати до молоденької медички. Захоплених у бою ворожих старшин стрільці відвели до хати священника Василіва в Красноїллі. Наступного дня спозаранку повстанські командири приймали делегацію, що прийшла виручати з полону своїх офіцерів. Цього разу домовилися досить швидко. За відпущених мадярських достойників повстанці дістали медикаменти, зброю, набої, борошно. Жахливо кривавий слід залишили по собі бездушно жорстокі угорські завойовники в підкарпатських селах Рунгурах і Товмачику. У понеділок, 1 травня 44-го року, зелена Франкова гора вкрилася сірими мундирами ворожих вояків. Невблаганні і нестримно люті гонвиди вимахували палаючими смолоскипами, гейби вимагалися підпалити весь світ. Свічками спалахнули сільські чепурні хати. Горить аж гоготить церква Святого Михайла, полохкотить дерев'яна школа. Зачумлені димом і п'яні від невіддімщеної чужої крові, чужинці гасають вуличками здибленого до небес товпами вогню села, мов арідники в останньому пристанищі грішників. Від їхніх автоматних черг падають селяни, що намагалися рятувати від вогню нажите важкою працею майно. Прокльони на адресу поліїв-убивць розносить нажаханий вогняним кривавищем весняний молодий вітер. З гарищами сотень хат укрилися квітучі досі рунгури. Понад 100 жителів загинули від мадярських куль в огняному смерчі. Дорого заплатило невинне село за діяння перевдягнених у сільську ношу радянських розвідників, які шарпали час від часу мадярські оборонні лінії. Тиждень горіли рунгури, а винуватці трагедії і гадки не мали проявити чудес героїзму, щоби допомогти беззахисним селянам. Жорстокі і цинічні були мадярські вояки. Приперті до пруту, пораненим звіром, відбивалися вони від московського ведмедя в Товмачику. Якихось 20 хат залишилося від великого надпрутянського села. Залпи гармат з обох боків і катюш перетворили Товмачик на спопелілу руїну. Люди ховалися від літаючої смерті в тимчасових скованках-землянках, а гонвиди закидали їх там гранатами, незважаючи ні на жіночі сльози, ні на дитячий лемент. Холоднокровно, мов на полюванні, розстрілювали втікачів. У рідному, дощенто зруйнованому Товмачику знайшли свою страшну смерть понад 300 ні в чому невинних селян. Жертвами свавільних наїзників стали учні Коломийської гімназії Василь і Дмитро Мочернюки, Михайло Солтанюк. Референтом УЧХ Жабівського району була 21-річна Марійка Яремин із Старого Косова. Напрочуд вродлива і розумна дівчина легально вчителювала, добре знала німецьку. Часто виступаючи в ролі перекладача, роздобували цінну для підпілля інформацію. Більшовики заарештували дівчину 45-го і засудили на 15 років каторги. У кутах цю нелегку ділянку підпільної діяльності очолювала Віра Ганна Терновецька. Загинула 1948 року в бою з московськими загарбниками. Працювала в Косові для підпілля художниця Наталка Коник, русалка. У Старому Косові не покладала рук на підпільній ниві станична тополя Анна Андрусяк.
Велику допомогу повстанцям надавав у Жаб'ї надлісничий Негрич, колишній старшина Уга з рубаною раною через щоку. У селі Зеленому господарчими справами для підпілля віддав Вишня. Не одну групу підпільників до Чехословаччини і Угорщини провів тільки йому знаними гірськими стежками Петро Стефурак із Кривого Поля. Повітовий провідник жіночої сітки Огун Дарина складала щомісячні звіти повітовому Куряві та окружному провідникові жіночої сітки Огун Лесі Ірині Лепкалюк. Дарині ж надсилали звіти районні провідниці Ліда Сальваровська, Ірина Стефуранчин, Марія Яремен, які навчалися з нею у педшколі в Коломиї, Євдокія Шкондеюк і Наталка Коник. На основі районних Дарина робила свій повітовий звіт, що йшов до вищих підпільницьких інстанцій. Одного дня зв'язкова принесла штафету від Куряви з наказом принести звіт о 9-й годині вечора на міст через пруд, який сполучав Коломию з Вербіжем. Того дня в місті щинився страшний гармидер німців. Десь у Березовах з'явилися ковпаківці. Фашисти на машинах і мотоциклах помчали через Вербіж у гори. В Коломиї оголосили поліційну годину. Після 9-ї вечора з'являтися на вулицях міста заборонено. Як же виконати наказ провідника? Допомога підоспіла несподівано. Свої послуги запропонувала без зайвих розпитів Ярослава Самолевич. Ще й Володимира Лютого вмовила. Друзі провели підпільницю непомітно для ворожого ока глухими околицями до мосту. На правому Вербіцькому березі пруту перед мостом стояла німецька охорона. У вечорових сутінках чітко чулися гаркаві окрики німецької. Даринине вухо вловило знайомий дзвінкий голос Куряви, спотворений трохи чужою вимовою. Провідник спокійно відповідав щось німецьким солдатам, а через кілька хвилин із згущеною річковим туманом темряви виринула його висока постать. Курява привітався з дівчиною, яку друзі Ярослава і Володимир забачливо покинули. У місті підпільників перепинив нічний патруль, два німці і український поліцай. Курява галантно пропустив дівчину вперед, щоб вручила німцеві свій документ. Доки солдати уважно розглядали її кенкарте, провідник спокійно подав свій документ поліцаєві, пошепки запитавши того, чи знає він чорного. Про референта Служби безпеки ОУН Чорного Осипа Перцовича в Коломиї знали всі – і друзі, і вороги. Тому поліцай не впізнав Василя Федюка, за яким уже давно і безрезультатно розшукає невсипне гестапо. Повернув провідникові канкарте, а нім буденним голосом пояснив, що все орднунг. Ви слухали другу передачу радіо Триптиха за книгою Михайла Андрусяка «Брати вогню». Читали артисти Лариса Уласовська та В'ячеслав Глушенко, режисер передачі Василь Бручов, звукооператор Людмила Бутко, підготував Василь Грасимів. На все добре.